Якщо всупереч всьому, якщо всупереч того, що про вас скажуть, якщо без обмежень і без жодних рамок, значить ви проти течії. Сьогодні в рубриці «Проти течії» тернополянка, яка вміє професійно давати пенделі і мотивує інших. Отже, відома спортсменка Лілія Проць. Хочеш розвіятися, знаєте, як ми кажемо, пішли розвіємося. Хочеш розвіятися, дочекайся кремації. О, мені там не раз дзвонять. Лія, через 5 хвилин можна зайти до мера, там все ми домовилися за зустріч. Я вдіваю джинси, футболочку і я біжу. І я не думаю, як би там оце щось там це. А людина, яка вже щось, все, Боже, що ж, діти нема що, відкрила гардероб, да? На рівні почуваюся навіть з дітьми, і я про це говорю батькам. Ніколи не пускайтеся до рівня дитини, піднімайте дитину до рівня до себе. Тоді ті діти, вони є такі, як ти, і вони розуміють, що вони не менші, не шкети. Так? Зміна прийнятого рішення – це не слабкість, а сила. Тобто, якщо я я на сьогоднішній день навчилася, що я, можливо, десь була не права, і я це визнаю, і можу сказати, так, я була не права. А це класно, це сильно. Хочу бути такі, як грузини, така сива. Усі жінки десь якось намагаються, як каже одна моя знайома, найвигідніше себе продати. Ви ні? Ну, я продаю себе і так, своїми справами, напевно, вчинками. Я стараюся бути собою, і я розумію, що якщо я буду щось одягати, наприклад, там підбори, малюватися просто на будні, то ті люди, які мене знають вже десятками років, вони зрозуміють, що я щось хочу показати щось те, що мені не притаманно. А як ви реагуєте, коли вас намагаються перекопичити на свій лад? Колись я реагувала, як і всі. Піна з рота, да, там, якісь супротиви, якісь думки, і починати там битися в груди, щось доказувати. На сьогоднішній день дякувати, що якось якісь навчання, там, психотерапевт, і можливо, напевно, та зрілість така, вже доросла зрілість, так, з віком, дається розуміти, їм хочеться так, хай собі помріють, хай подумають. Саме основне – це мати той стержень. Ви є незручною для інших, правда? Так, в якійсь мірі є, коли ти відстоїш свою думку, свою правду, як кажуть. Це незручно. Але колись я переживала, бо там хотіла, наприклад, йти в політику, так, хотіла десь якісь там ранги, в управлінні бути, наприклад, чи десь йти якусь комунальну установу якусь очолити. Це було так. А згодом ти розумієш, що ти можеш бути такою, от так, як ти є. І саме основне зараз, на сьогоднішній день, коли я є вже підприємцем, коли я заробляю на себе гроші, коли я є самодостатньою, я розумію, що я можу бути от тою людиною. Якщо я піду десь в якусь комунальну установу, де мене до сих пір часто так бувають, натякають, щоб от піти, навіть недавно там в політиці мені казали, пішли в політику, пішли в партію, ми тобі дамо там можливість, наприклад, там очолити якесь це. І я кажу, я не хочу. Не хочу, бо я буду не я. І бо якщо я буду, це треба виконувати якісь правила гри. І це раз. По-друге, на зарплату жити трошки важкувато буде. Бути зручною, то, напевно, важко. Я думаю, що багато людей... Важче бути зручним, ніж бути незручним. Напевно, важко бути зручним, тому що... Для себе важко, правда? Для себе важко. Просто ми не признаємося, що приходячи додому, ми розуміємо, що, наприклад, там в сім'ї чоловік, там жінка, так, вони не такі, як би ми хотіли, так? Вони щось не роблять. Наші діти якісь не так. Коли ми приходимо, ми приносимо проблеми з роботи, тому що на роботі ти хочеш так, а хтось не так. Цим людям ще важче, повірте. Тут ти просто прийняв тверду позицію і ти йдеш. Вас часто не пускали в жіночий туалет? Ну, не часто, але от недавно ми були в Києві, так, коли треба було оплачувати, вона так подивилася, перепиталася, ви куди. Ось і це. А потім вже ми навіть були в баральні, і там, людина там без певного місця проживання пару раз дивилась на мене і каже, що тут робить чоловік. Всі так не могли зрозуміти, бо так якби було видно, футболка, так якби все груди видно. Ось то так, я кажу, де ви бачите чоловіка? І вона так добре передивилася ще раз, так прискіпливо. Ось, і потім так нічого. А ваша реакція?
Ну, тобто, що ви відчуваєте? Нормально. Для мене це вже так, знаєте, як. Ну, може, ну, як. Для мене нормально, що люди так реагують. Можливо, воно є там ненормальне, так, що вони так реагують. Але чому я? Ну, це їхня думка, це для них. Вас не бачать як жінку? Я про це ніколи не думала, чесно скажу. Знаєте як, чоловіка і жінку взагалі відрізняють статеві органи, так сказати, в цьому плані. З кожним роком ми все бачимо і розуміємо, що жінка, яка мала би там оберігати будинок, да, там, бути там його каміном, так, вогнищем. Воно по-іншому зараз є деколи, але сьогодні роль чоловіка теж, будемо так казати, інколи ти дивишся і не знаю, чи більшість жінок би там хотіло бути поруч з такими певними чоловіками. Сильна жінка така, дійсно, не в фізичному плані, а такому емоційному, психологічному, вона шукає, ну, не знаю, чи там сильного чоловіка, але чоловіка якогось їй там собі притаманного, і він теж багато в чому не відповідає. Так? Хочете якогось навіть і підтягнутого, ось, і хочете якогось турботливого, але і таких немає. Ілля, вам з вами чоловікам комфортно? Ви сильна така особистість? Ну, треба навчитися з віком, напевно, проявляти цю слабкість. Якщо колись там ти хотіла бути там сильною біля них. А можливо, те, що чоловічі види спорту, і в нас було дуже багато питань, чи це боротьба, як я, чи це була важка атлетика, пауерліфтінг. Тому мені було з ними дуже просто і легко. Я була для них все рівно сильною, тому що я багато піднімала, більше навіть деколи, чим вони. На сьогоднішній день я все рівно, я думаю, що їм багатьом зі мною легко, але є такі, які мене бояться. Бояться підійти, бояться познайомитися або навіть просто сказати, що вони мене знають. До речі, хочу сказати, не дивлячись те, що я так от ходжу в спортивному, дають місце. Мені дають місце в транспорті. Дають місце в транспорті, і молодші, там, і старші чоловіки. Навіть допомагають там зайти в транспорт чи ще щось. Тобто двері відкривають. Є такі, що дарують квіти, якщо десь там десь несуть свою. Тобто увага в мене є. Все-таки є слово таке енергія, харизма. Є те, що вони читають, чи вони цікавляться тобою, і вони їм цікаво з тобою. Чи важливо для вас, що про вас кажуть люди? Особливо на Галичині, а що люди скажуть? Оця фраза дуже побутує часто у сім'ях, в тому числі, може, і на роботі. Колись було важливо. Колись було, ну, я кажу, я дитина Радянського Союзу, так? І колись це було важливо. На сьогоднішній день, коли ти вже є з титулом і зі всім, і взагалі навіть вже з титулу це вже було дуже давно, це вже так, умовно, 20 років майже назад, більшість титулів. На сьогоднішній день чогось не думаю. У мене більше стоїть, у мене особиста думка, що я залишу після себе. Все рівно дехто буде згадувати, а та проць, там ще там щось таке. Все рівно будуть говорити. Ви ж знаєте, що навіть все рівно, знаєте, ми сміємося, шуткуємо, що навіть там грубо би перевертатися, можливо. Я думаю, що я, скоріш за все, буду посміхатися і казати вас, я цілую вас і чекаю вас там. От ви відчували себе в такій ситуації, що ви проти, тобто не за течією, а проти? О, спорт! Штанга – це було, напевно, саме перше таке випробування юначки такої, які 20 років, так? І тобі кажуть, боже, це ж не жіночий вид спорту. Це зараз вже воно там все, ми вже зрівнялися, хлопці, чоловіки, жінки, як кажуть, і коні, і люди змішалися, так все. Ось, а тоді це був постійний виклик. Кожного ранку я дивлюся в зеркало і дивлюся, чи подобається мені та людина в зеркалі. Кожного разу я витягую своє «я» з фізичного тіла і дивлюся навколо себе. Чи мені подобається та ситуація, де я є, чи подобається мені те оточення, місто, країна, як кажуть, професія, чим я там займаюся, так, то, що я роблю. І коли ти відповідаєш на 100%, що так, то тоді вже решта не має значення. Себе називаю продюсером життя. Да? Людина, яка допомагає вам продюсувати оце життя. Як бути от собою, з собою і собою.
А ви ще себе у соцмережі Facebook презентуєте, якщо вмієте професійно давати професійний такий, масло масляне виходить, професійно давати професійний копняк чи пендель. Так, це є той продюсер життя, що я допомагаю вам, от ваше життя як стрічка, як фільм, так, от як фільм. То давайте ото від сьогоднішнього там дня, так, у вас якась там серія, Енна виходить, давайте я вам її допоможу, я буду пендолити. Напевно, оце є те, в мене є те терпіння, я не знаю де, що я можу 30 разів передзвонити і дати спочатку якийсь втик такий словесний. Мертвим ви нікому не допоможете. Тобто є такі фрази, які можу я спокійно сказати, як відрубає. Да, вони жорстко звучать, але вони як холодний такий, навіть не холодний, а людяний такий. Людяний, щоб ти мав зрозуміти, чому ми маємо захворіти на онкологію якусь, чи втратити когось дуже рідних, близьких, так, щоб щось починати змінювати. Ну, в більшості для когось так. Я краще кажу такими фразами, словами сказати, дати пендель і дати бути собою. Ну, дякувати, що якось відгукуються на це.